на годинниках інформаційні підсумки ранку підіб'ємо разом. Я Катерина Сривкова, вітаю. Одного українського військового поранили російські найманці на Донбасі. Армієць отримав кульове поранення неподалік Причепилівки на Луганщині. Сьогодні на передовій зафіксували два ворожих обстріли. Окупанти вдарили з важких мінометів 120-го калібру поблизу Водяного на Приазов'ї. Внаслідок цього обстрілу втрат не було. Минулої доби у штабі нарахували 4 ворожі атаки. Війна під акомпанемент скрипки та фортепіано. Наш військовий кореспондент Ігор Левинок зустрів на сході бійця-віртуоза, який вміє грати на кількох музичних інструментах. Докладніше далі. Околиці фронтової Авдіївки він трепетно дістає інструмент і замість звуків війни тут починає лунати музика. Це був твір, він називається «My Way», «Мій шлях». Музика і філософія, військовий камуфляж і скрипка. Його шлях зараз пролягає тут, на фронті. Позивний – Паганіні. Мене з дитинства батьки навчали, що потрібно любити свою неньку батьківщину і навчитися в житті правильно розставляти життєві пріоритети. Саме тому я зараз захищаю свою державу і територіальну цілісність і незалежність. Для мене це питання життя. Його ім'я Антон і прізвище Антонов. Родом із Київщини, випускник Національної музичної академії. Йому 27. Лауреат міжнародних музичних конкурсів. Мене з давніх дивен приваблював цей чудовий музичний інструмент, королева всіх інструментів, скрипка. Вдома в мене дуже хороший інструмент одного відомого майстра. Вона датована 1739 роком. Цією скрипкою мій дідусь пройшов майже всю війну. Вона була відреставрована в Австрії. Тепер Антон воює вже 5-й рік. Та є в Авдіївці місце, де серце бійця б'ється гучніше. Музична школа, рояль, маестро на пам'ять грає класику. І ми насолоджуємося безсмертними творіннями Баха, Бетховена і Моцарта. Ужас, вже 100 років пройшло. Директор школи пані Світлана не вірить своїм очам. Вперше бачить людину у формі, яка так виконує симфонічну музику. Так, приходьте до нас, викладачем прийти. Так. Дуже здивувалася. А чому здивувалися? Бо професійно звучить. Антон каже, музика і військо – то все його життя. Батько і дід чоловіка теж були військовими і ніколи не розлучалися з музичними інструментами. І Антон пішов тією ж стежкою – людина-оркестр. Окрім скрипки та фортепіано, він грає на флейті, акордеоні та віолончелі. З Донеччини – Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Наміри бойовиків вести вогонь на упередження по українських позиціях засудила українська делегація у тристоронній контактній групі. Київ вважає таку заяву бажанням Росії односторонньо зірвати перемир'я. Водночас Леонід Кравчук знову висловився проти залучення до перемовного процесу так званих представників окупаційних адміністрацій. Він наполягає, що обговорювати Донбас мають ОБСЄ, Україна та Росія, як і передбачено Мінськими угодами. Натомість РФ дедалі частіше намагається долучити до перемовин незрозумілих людей. Наступне засідання ТКГ запланували на 17 березня. Дипломатичний скандал між Україною та Словаччиною. Словацький прем'єр Ігор Матович в ефірі одного з телеканалів заявив, буцімто пообіцяв Росії українське Закарпаття в обмін на вакцину від коронавірусу «Спутнік В». Одразу по тому додав, що це жарт. На некоректні висловлювання відреагували в українському МЗС. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, такі слова напряму зачіпають територіальну цілісність України і є категорично неприйнятними. Українське відомство викликало до себе словацького посла та зажадало офіційних вибачень від прем'єра. Кулеба додав, що нехай Словаччина обміняє на «Спутнік В» кілька своїх регіонів. Президент США Джо Байден продовжив на рік санкції проти Росії через її агресію щодо України. У повідомленні, зокрема, йдеться, що війна досі становить загрозу для національної безпеки і зовнішньої політики штатів. Обмеження Вашингтону вперше запровадив 2014-го. Вони стосуються громадян Росії, зокрема, офіційних осіб, а також чиновників часів екс-президента Януковича. Є у списку і російські бізнесмени, кілька компаній, а також керівники угруповань ДНР та ЛНР.
Одна людина загинула, ще троє в реанімації. Такі наслідки автотрощі, яка сталася напередодні ввечері у селі Грушвиця на Рівненщині. На трасі Київ-Чоб зіткнулися легковик та фургон. Удар був такої сили, що автівки перетворилися на брухт. Людей буквально затисло в салонах, їх діставали рятувальники. Попередньо відомо, що серед потерпілих – жителі міста Суми. Чоловіки-далекобійники їхали на заробітки. Причини автотрощі встановлюють слідчі. 10057 нових інфікувань на COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 194 людини померло, майже 5 тисяч одужали, повідомляють у МОЗі. Найбільше інфікованих у Києві, на Житомирщині та Вінниччині. У цих регіонах добовий приріст склав майже 900 людей. Відмовився від імунізації, лікуйся від коронавірусу власним коштом. Миколаївський мер радикально заохочує до щеплень. Чи законний такий примус і як цю ідею міського голови сприйняли місцеві? Марина Михайловська дізнавалася. Юлія – одна з перших медиків, хто отримав щеплення від коронавірусу в Миколаєві. Жінка зважила всі ризики своєї роботи і підписала згоду на вакцинацію без вагань. Я бачу, яка це страшна хвороба. І тому я вирішила вакцинуватися. Я почуваюся добре. Була реакція, був озноб, субфібрильна температура, але зараз все добре. Але поки таких, як вона, меншість. Зі 111 працівників в цьому медзакладі вакцинувалися лише 20. Частина ще вагається, а решта вже перехворіла на ковід. І така картина майже у всіх лікарнях міста. Багато медичних працівників з острахом відносяться до щеплення саме ковішилдом. І щоб розвіяти всі сумніви, мер Миколаєва зробив приголомшливу заяву. Тих, хто відмовляється від вакцинації, позбавлятимуть державної медпідтримки. Тобто у разі інфікування лікуватися доведеться власним коштом. Мені здається, що ті, хто будуть писати відмову або не будуть вакциновані, вони просто будуть лікуватися за власний кошт. Хочу нагадати, це десь біля 5-10 тисяч гривень на день. Тож, як то кажуть, готуйтесь або вакцинуйтесь, або готуйте кошти для лікування. Та чи переконає такий ультиматум жителів міста? Юристів так точно ні. Вони запевняють, позбавляти лікування людей протизаконно. Вакцинація є рекомендованою. Взагалі, примусова вакцинація в Україні існує тільки в виключних випадках. Ніхто не вправі позбавити безкоштовного медичного обслуговування особи в Україні, так як це право передбачене законодавством України, а саме у Конституції України та іншими нормативно-правовими актами. В управлінні охорони здоров'я міськради виправдовуються. Змушувати людей щепитися ніхто не буде. І водночас уточнюють, Міністерство охорони здоров'я щодо обмеження послуг для невакцинованих громадян жодних розпоряджень не давало. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаїв. Запровадження жорстких карантинних обмежень обурило підприємців у Чернівцях. Вони вже не вперше за час пандемії вийшли на пікет. Цього разу апелювали до Конституції, вимагаючи від влади забезпечити їм право на працю. Утім, головним чинником обурення протестувальників стали не самі обмеження, а те, що вони, за словами пікетників, діють вибірково. Мій колега Іван Сірецький вислухав міркування чернівчан. Роботу! Дозволити працювати – основна вимога чернівецьких протестувальників. На пікет до ОДА вийшли підприємці Калинівського ринку – одного із чотирьох найбільших в Україні. Люди торгують переважно одягом. Більшість закупили товар в кредит. А продати його не можуть, бо з 1 березня їхня робота під забороною. Ми залежимо від сезону. Сезону зараз нема, ми в прильоті. Тої весни нас посадили, ми були... Так само украли у нас весну, ми лишились без роботи. І зараз то саме роблять. Це неправильно. Або всіх закривати, або тоді не робити вибір, що Калинку закрили, магазини працюють. Ми за справедливість прийшли, це єдине, за що ми прийшли, бо шалена несправедливість. Карантин тільки для нас, а ми на відкритому повітрі. Підприємці кажуть, через заборону працювати не мають грошей на базові потреби. Ми ні від центральної влади, ні від місцевої влади не отримали ніякої відповіді, чи буде якась допомога. Нам дайте, поки нема допомоги від держави, ми будемо вимагати право на працю. До протестувальників вийшов заступник голови облдержадміністрації, пояснив, що дозвіл на роботу ринку – компетенція столичних чиновників, і закликав до розуміння. Якщо 20 людей помирає за добу, більше 20 людей, я розумію, що вас зараз не цікавлять ці люди. Я розумію, що вас не цікавить, що 20 людей втратило близьких. Чому?
розумію. Але ви не хочете це почути, ви розумієте? Ви бачите лише свою проблему. Зрештою, мітингарі підписали колективне звернення до президента України і оголосили, що відновлюють торгівлю на ринку. Ми всі виходимо завтра дружно на роботу. Зрозуміли? Робочий день, знаєте, з якої години починається? Всі виходимо на роботу. Водночас Чернівецька область серед лідерів за кількістю виявлених випадків ковід. За останню добу коронавірус підтвердили ще у 500 буковинців. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівці. Німеччина поступово знімає обмеження через епідемію коронавірусу. Загальний карантин продовжили до 28 березня, але вже з понеділка низку заборон скасують. Відкриються салони краси, квіткові і книжкові магазини, а також деякі навчальні заклади. Кожен громадянин зможе раз на тиждень здавати експрес-тест на ковід коштом держави. Решту обмежень скасують до літа у 5 етапів. Аналогічно з 8 березня із тривалого локдауну виходить і Велика Британія. У Єврокомісії планують перейти на екстрене схвалення вакцин, аби вгамувати невдоволення певних країн-членів. Бо ж частина держав почала відходити від загальноєвропейської схеми закупівлі препаратів через тривалість нинішньої процедури схвалення. Більше подробиць Олена Абрамович. Годі залежати від Брюсселя. Так вирішили топ-чиновники Австрії та Данії і почали співпрацю зі світовим лідером у питанні вакцинації – Ізраїлем. Австрійський канцлер та данський прем'єр уже в четвер туди полетять, аби побачити, як їхньому колезі Бенджаміну Нетаньяху вдалося так швидко провести вакцинацію в країні. Влітку ми домовилися, що вакцини з ЄС для держав-членів будуть закуплені вчасно і швидко затверджені. Хоча такий підхід був принципово правильним. Європейська медична агенція занадто повільно затверджує вакцини, а фармацевтичні компанії затримують їх постачання. Австрія та Данія планують налагодити спільне з Ізраїлем виробництво вакцини. В той час, як європейська преса назвала це відходом від стратегії Брюсселя, в Єврокомісії запевнили, нічого не мають проти. Єврокомісія зацікавлена вивчити досвід Австрії, Данії та Ізраїлю. Це додасть ваги європейській стратегії вакцинації та місії з реагування на надзвичайні ситуації в охороні здоров'я. Водночас в Єврокомісії запевнили, що готові пришвидшитися з затвердженням вакцин. Там розглядають варіант переходу на екстрені процедури. Принаймні для тих виробників, які вже вивели на європейський ринок ряд препаратів від коронавірусу. Ця процедура застосовуватиметься для вакцин проти нових штамів, щоб виробники не були зобов'язані заново проходити усі процедури. Проте екстрена процедура означає, що з виробника буде знято відповідальність за дію вакцини, якщо раптом щось піде не так. Увесь тягар ляже на плечі країн-членів. До речі, саме до екстреної процедури вдалась Угорщина, коли затвердила російську вакцину, не дочекавшись рішення Європейської медичної агенції. Оголосили про купівлю 2 мільйонів доз російського Спутнік В понеділок і в Словаччині. Протягом наступних 2 місяців ми отримуємо 1 мільйон вакцин відповідно до контракту. Тобто цього вистачить для 500 000 людей, а потім у травні та червні ще 1 мільйон. Ще для 500 000 людей. Щоправда, попри домовлену купівлю, словацький прем'єр пообіцяв не використовувати російську вакцину, доки її не затвердить Європейська медична агенція. В Росії, до речі, запевняють, що уже подали свою вакцину на розгляд європейського регулятора. В Брюсселі ж кажуть, що жодних заявок з Москви не отримували. Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу Інтер. Землетрус магнітудою 6,3 сколихнув центральну Грецію. Найсильніші поштовхи відчували жителі міста Лариса. Люди у паніці вибігали на двір із осель, на дорогах і мостах утворилися тріщини. Кілька старих будівель завалилися. Також землетрус пошкодив школу у сусідньому селищі. Учителі встигли вчасно вивести дітей на вулицю, тож ніхто не постраждав. За містом сталися зсуви ґрунту. Найдорожчий делікатес у світі. Французькі вчені вперше у штучних умовах виростили білий трюфель. Він у 5 дорожчий за чорний. У ціні сягає 5000 євро за кілограм. І раніше ріс лише у природних лісах. Коли ж рідкісний гриб зможе вирощувати кожен охочий, дивіться далі. У цій велетенській теплиці понад 1000 саджанців молодих дубів, але дерева непрості. У кореневу систему кожного з них підсадили грибницю білого трюфеля. Коштовний гриб росте саме в симбіозі з дубом. Вони на двох ділять поживні речовини.
Ці рослини чекають на своїх власників і готові до висаджування в ґрунт. За кілька років з них виросте трюфільний сад. Кожен саджанець ми двічі перевірили на наявність грибниці і позначили відповідною етикеткою. Трюфельні дуби – результат 20 років роботи французьких науковців і фермерів. У 2008 році науковці зробили перший вдалий крок. Їм вдалося підсадити білий гриб до дерева. Найпершим і найскладнішим завданням для нас було переконатися, що гриб і дерево можуть дружно співіснувати. Ми знали, як це працює із чорним трюфелем, але білий для науковців був таємницею. Відтоді 13 років чекали результату. І лише тепер зуміли зібрати перші 7 плодів. Уперше гриби виростили штучно і не в природньому для них регіоні – французьких Альпах. Білі трюфелі трапляються в Італії, на Балканах і дуже рідко у Швейцарії. На всю Європу щороку збирають лише кілька кілограмів, тож і ціна відповідна – 5 тисяч євро за кілограм. Це в 5 дорожче за чорний трюфель. Утім, аграрії поки що на Золоті Гори не сподіваються. Мішель – один з фермерів, якого вчені залучили до експерименту. На його ділянку 10 років тому висадили кілька дубів з білим трюфелем у кореневищі. Врожаю чоловік досі не дочекався. Коли саджаєш яблуню, точно знаєш, що на ній вродить і скільки. Люди вирощують яблука всюди, на всіх широтах. А от вкладати 30-40 тисяч євро в саджанці з білим трюфелем, коли не знаєш, чи вирости з нього щось, це відчайдушна ідея. Щоб рідкісний гриб виродив, потрібен особливий склад ґрунту і тепло, щонайменше 20 градусів за Цельсієм. Та й за дотримання всіх умов дозріватиме трюфель не менше, ніж 10 років. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Особистий автомобіль Дієго Марадони піде з молотка на онлайн-аукціоні. Сріблястий Porsche 911 служив футболістом у 92-му і 93-му роках. Тоді аргентинець саме повернувся на поле після 15-місячної дискваліфікації за вживання наркотиків і грав за іспанську Севілью. На Porsche їздив на тренування і матчі. Кар'єра в європейському клубі у Марадони не склалася, тож він невдовзі повернувся до Аргентини. А розкішна автівка дісталася іншому власникові. Нині на торгах її ціна стартує з 200 тисяч євро. Північне сяйво освітило небо над фінською Лапландією. Природне явище зафільмував місцевий фотограф. Бояння барв почалося одразу після заходу сонця. Милуватися смарагдовими переливами можна було понад годину. Березень, за статистикою, найсприятливіший місяць для охочих побачити аврору бореаліс. На початку весни посилюється так званий сонячний вітер. Це іонізовані частинки, які стикаються з магнітним полем Землі і утворюють дивовижне сяйво. І на цьому все. Мої колеги підготують наступний випуск новин на 12-ту, а ми з вами зустрінемося завтра зранку. Вдалого вам дня!